У Єврокомісії заявили, що участь кількох дипломатів ЄС у так званій інавгурації Володимира Путіна у вівторок не ставить під сумнів позицію Євросоюзу про підтримку України. Про це на брифінгу в Брюсселі у середу заявив речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стану. Повідомляє «Європейська правда». Участь дипломатів кількох країн ЄС в інавгурації глави Кремля насправді не ставить під сумнів погоджену позицію ЄС щодо підтримки України у війні проти Росії, зауважив Стан. Ця подія у Москві була скоріше протокольним питанням, включно із запрошенням послів з країн у всьому світі. Більшість країн-членів ЄС вирішили не брати участь із причин, про які говорив високий представник Борель. Речник додав, цитую, «Ми усі, 27 держав-членів, дуже чітко проголосили, що ми думали та що думаємо про ці так звані президентські вибори. Позиція дуже чітка, як і позиція щодо підтримки України». Він повторив, що участь кількох дипломатів у протокольній події учора в Москві не суперечить позиції ЄС про продовження підтримки України. А посол Євросоюзу в Москві на церемонії не був. Керівник дипломатії ЄС Жозеп Борель напередодні розповідав, що дав країнам Євросоюзу рекомендацію не відправляти своїх представників на так звану інавгурацію. За його словами, українцям та багато кому у світі буде важко зрозуміти, чому у цій ситуації європейські представники будуть присутні на цій інавгурації у Москві. Утім, на інавгурацію Путіна у вівторок, за даними ЗМІ, все ж вирішили приїхати дипломати щонайменше 6 країн ЄС – це Франції, Греції, Кіпру, Мальти, Угорщини та Словаччини. Тим часом на прес-конференції у Єревані прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян розповів, що не поїхав на так звану інавгурацію кремлівського правителя Володимира Путіна, бо не отримав запрошення, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на news.am. Пашинян сказав, що не отримував запрошення від російської сторони на захід Путіна. «Я отримав запрошення від президента Туреччини Ердогана взяти участь в інавгурації, але від президента Росії Володимира Путіна не отримував». Він також вказав, що сьогоднішня прес-конференція є не менш важливою, ніж захід у Москві. Очевидно, цитую, «очевидно, що ми обговорюємо дуже важливі питання», зазначив Пашинян. Він також прокоментував своє небажання їхати в Москву на святкування 9 травня. «Я взяв участь у заході 9 травня минулого року і не думаю, що маю брати участь щороку. Для вас не здавалося б дивним, щоб керівник Вірменії щороку був присутній на параді 9 травня?» До речі, нагадаю, що вірменський прем'єр-міністр Нікол Пашинян заявив, що мовлення російських телеканалів у країні можуть заборонити, якщо ті не поважатимуть громадян і державний устрій Вірменії. Заяву очільника уряду Вірменії наводить news.am. Він вказав, що Вірменія просить про шанобливе ставлення до себе та її інтересів. Пашинян підкреслив, цитую, «Якщо цю вимогу буде проігноровано, то всі ці телеканали, мається на увазі російські державні, не повинні транслюватися у Вірменії. Це виключено». Він додав, що це стосується будь-якої країни. «Думаю, ми не хочемо чогось неймовірного. Не уявляю, щоб у Росії була можлива трансляція такого телеканалу, в ефірі якого говорять із таким самим лексиконом або навіть на рівні 5% від цього про затверджений державний порядок, уряд і державу». Нагадаю, що в кінці березня у Вірменії заблокували трансляцію російських пропагандистських телепередач «Вечір з Владимиром Соловйовим» і «Воскресний вечір з Владимиром Соловйовим». Далі про те, що з'являється щодо країн НАТО, і, як повідомляє видання «Кор'єр делла Сера», одне з ключових речень у проєкті декларації НАТО, яка буде схвалена на саміті Альянсу у Вашингтоні з 9 по 11 липня, буде пункт, згідно з яким НАТО не посилатиме солдатів на війну в Україні. Видання нагадує, що поки що групу «Рамштайн», тобто ті 50 країн, які підтримують армію Володимира Зеленського, очолював міністр оборони США Ллойд Остін. Як пише ЗМІ, цитую, «Однак на липневому саміті буде вирішено передати це завдання штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Цей крок має практичну причину. 99% матеріалів, які доставляються до Києва, надходять від 32 партнерів Атлантичного альянсу, але і є політичне пояснення. Дії Західного блоку будуть більш одностайними як в очах вітчизняної громадської думки, так і
в очах нібито Володимира Путіна. І зазначається, що в інших питаннях НАТО продовжує зміцнювати цей східний фланг. Видання також пише, що з фронту надходять тривожні новини. Є побоювання, що росіяни можуть пробити східні рубежі. Крім того, такі міста, як Харків і Одеса, залишилися без щита і легка мішень для путінських бомбардувань. Негайно потрібна важка артилерія та системи протиповітряної оборони.